Я трошки проаналізував вартість процедури регулювання чисельності. У нас забита та ж сама, яка була в тому році, в цьому. Це 1585 гривень на повний комплекс, тобто на комплекс стерилізації. От. Розрахунки показують, що в програмі депутатів ця вартість складає близько 2660, от, в середньому. А в програмах ЖКХ зовсім не визначена ні кількість, ні вартість одної процедури. У програмі передбачено стерилізацію вуличних котів. Ще один момент, який відрізняє нашу програму від інших, це коти. У нас в місті ніхто не займається котами. Ні одна програма не передбачає стерилізації і роботи з котами. Якщо наша програма відносно собак, це, скажімо так, компромісний варіант проміж програми, ну, точніше, методики відлову, стерилізації і випуска, безповоротнього відлову, а також адопції. Тобто це у нас комплексна компромісна програма. То відносно котів працює принцип ВСП, працює дуже добре. Тобто вилов, стерилізація і повернення. Світлана Кльосова, Олександр Пантов, телевізійні новини Миколаївщини.